Біля 9-го будинку Білгородського кварталу сталося ДТП за участю двох легкових автомобілей та автобусу, який мав би доставити працівників Арсу на роботу. Автомобіль, який завершив ДТП, він його обганяв і виїхав на встречну, їхав лоб в лоб. Тобто, пострадали автобусами. На щастя, здоров'я жодного з учасників аварії не постраждало. За словами пасажирки легкового авто, у салоні знаходилася їх малолітня дитина. І якби не реакція чоловіка, наслідки аварії могли би бути страшнішими. Як дитина себе почула? Ну, мабуть, не зрозуміла, що трапилось. Ну. Був якийсь поштовх, удар, як там? Ну, чоловік встиг від'їхати в сторону. Якби не встиг, було б лобове. На виклик прибула поліція, всі необхідні слідчі дії вони виконали. От тільки винуватець ДТП, на жаль, облишив місце пригоди. Розумію, що власник тієї автівки, який спричинив аварію, він зупинився. І поїхав далі. Так. Да.